вщент зруйнували гімназію та пошкодили багатоповерхівки. Російська армія вкотре обстріляла Запоріжжя. Перший удар цієї доби був вночі. Під вогнем опинився корпус початкової школи селища Комишуваха. Вже вдень під ракетним ударом опинився один з районів обласного центру. У висотках повибивало вікна. На щастя, постраждалих немає. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних удари. Здійснив 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.